Їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Королівства Нідерланди Марк Рюте. Доброго дня, шановні присутні, шановний Марк, шановні журналісти, міністри, команда, пані та панове, радий вітати сьогодні в Києві мого і нашого друга нашої держави, прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рюте. І це другий візит прем'єр-міністра, його команди до України за час повномасштабної війни. І це завжди змістовні і сильні перемовини. Я тобі дуже вдячний, вдячний твоїй команді і нашій команді також дуже вдячний. Але ми ще не завершили, у нас ще буде друга частина наших сьогоднішніх перемовин. Багато, дійсно дуже багато питань і багато рішень. Україні є за що дійсно подякувати Нідерландам, суспільству, уряду, парламенту. І це правда підтримка нашої держави і особисте лідерство. І дійсно, і це заряджає. І дійсно це одні з лідерів в європейській спільноті, хто так відноситься до України з самого початку. Нідерланди є одним з таких лідерів військовій, лідерів фінансовій, гуманітарній, юридичній допомозі. І лише у 2023 році на ці цілі вже виділено за цей час велика фінансова підтримка, і якщо я не помиляюсь, це біля 2,5 мільярдів євро. І це дійсно звучить дуже, дуже потужно. Ми всі. Ми всі українці, повірте нам, ми будемо вдячними завжди за цю підтримку і ніколи не забудемо про це. Важливо, що наша взаємодія базується на спільному баченні Європи і європейської безпеки, на спільних цінностях України та Нідерландів, свобода, повага до людей, до прав людини, справедливість, мирне сусідство народів, і це фундамент для наших країн і до наших відносин між нами, міжнародних відносин. І, звичайно, ми сьогодні говорили про те, як захистити все це. Це все важливо захистити наші спільності і наші пріоритети. Ми вітаємо нещодавнє рішення Гааги передати нам ЗРК «Петріот», і це для нас велика допомога і потужний внесок в танкову коаліцію, яку ми проговорювали в Нідерланди разом з партнерами з Німеччиною, з партнерами з Данії, готуються передати Україні біля 100 танків «Леопард». Це дійсно потужна підтримка для України. Наш пріоритет, і він спільний, максимальне прискорення постачання українським воїнам цієї допомоги. Обговорили сьогодні інші збройні потреби нашої держави, нашого захисту і захисту України і всієї Європи від російського реваншизму. Маємо спільне розуміння з Нідерландами, що не може бути табу щодо постачання і підтримки зброєю нашої армії, нашої України, тому що це підтримка і захист нашого суверенітету. Дякую тобі ще раз, Марк, загалом Нідерландам за підтримку міжнародних ініціатив, про них говорили, зокрема, української формули миру. Нідерланди готові бути лідером у відновленні справедливості. І це один з важливих пунктів формули миру і одна із ключових передумов відновлення надійної безпеки України, Європи і усього вільного світу. Агресор повинен відповідати за агресію, особливо всі вбивці, і перш за все всі вбивці і всі терористи, кати повинні бути притягнені до відповідальності, і я впевнений, це буде. Підкреслюю, що саме Нідерланди стали безперечним світовим лідером в організації міжнародного розслідування воєнних злочинів Російської Федерації і загалом міжнародної роботи для притягнення до відповідальності вбивць. У цьому контексті ми обговорили перспективи створення в Гаазі спеціального трибуналу щодо злочину російської агресії. І ми розраховуємо, що найближчим часом
будуть відповідні рішення щодо заснування відповідного офісу репараційного механізму, і ми будемо очікувати на важливі результати, на деталі. Я думаю, наше суспільство буде чекати на це. На другій частині нашої зустрічі ми будемо обговорювати посилення санкцій проти Росії, зокрема 10-й санкційний пакет Європейського Союзу, і не можна допускати навіть мінімальної можливості Росії, їх економіки, адаптування до вже введених санкцій, чи розрахунку держави-терориста на те, що інтенсивність санкційного тиску може зменшитись. І 10-й пакет, для нас це важливо, підкреслюємо, має бути дієвим. І давно настав час повних санкцій проти ракетної промисловості Росії, всіх галузей і підприємств, зокрема в IT-сфері, які допомагають російській ракетній програмі відновлюватись і виробництву дронів. Давно настав час повних санкцій проти російської атомної сфери. І давно настав час потужних санкцій проти пропагандистів Російської Федерації, відповідних юридичних осіб, усіх, хто з ними пов'язаний так чи інакше, без вибірковості. І чим швидше будуть ухвалені відповідні важливі рішення, санкційні рішення, тим швидше зникне потенціал російської агресії або реваншизму, про який так багато говорять. Необхідно також подальше зниження граничної ціни на російську нафту і нафтопродукти, що прискорювати завершення агресії. Ми дякуємо Нідерландам за підтримку проведення глобального саміту миру. Я про це детально сьогодні говорив з Марком, і ми зараз будемо працювати з партнерами над можливістю організації відповідного заходу. Звичайно, обговорили відбудову нашої країни, відновлення енергетичної інфраструктури, дуже багато говорили про це, про всі процеси, як нам працювати разом. Нідерланди – активний союзник у вирішенні цього завдання. Питна вода, сільське господарство і система охорони здоров'я – це ті сфери, в яких я почув, що Нідерланди хочуть нам допомогти і допоможуть, тому що дійсно мають унікальну експертизу, готові нас підтримувати. І ми розраховуємо на підтримку Нідерландів щодо рішення, і вже цього року ми хочемо розпочати перемовини про вступ України до ЄС, і дуже розраховуємо на тебе, Марк, і ми все для цього будемо робити, і також ми розраховуємо, і про це ще не говорили, скажу відверто, щодо гарантій безпеки для України і питання майбутнього членства України в НАТО. Хочу почути твоє розуміння, і я думаю, що ми на другій частині нашої зустрічі про це детально поговоримо. І, захищаючи наші спільні цінності, пріоритети, ми маємо розуміти, що Росія намагається використовувати все, що можна, аби тільки посилити свою агресію, послабити наших партнерів разом з нами, всю міжнародну спільноту. І, на жаль, олімпійський рух та міжнародні спортивні організації стали червоною мішенню держави-терориста і, знов-таки, пропагандистських амбіцій. І також ми на другій частині зустрічі обговоримо, що державі-терористи точно не місце в спортивних змаганнях, не місце на Олімпійських іграх, поки триває цей терор. І я вдячен ще раз за ці безумовно важливі наші перемовини, дуже плідні, і наша співпраця, яка дійсно захищає цінності нормального людського життя, цінності Європи, посилюючи одне одного. Дякую тобі, Марк, команді, дякую вашому суспільству за підтримку. Слава Україні! Well, thank you, Volodymyr, for hosting me. Дякую за те, що мені друге сьогодні вже довелося приїхати. Від початку
повномасштабної агресії, бо війна, не забуваємо, почалася 2014 року, а 24 лютого торік почалася повномасштабна агресія, навала російська, уже майже 12 місяців саме, як триває цей процес, і немає найменших надій, що Путін зійде з цієї дороги. Обираються методи агресії, дедалі то все злочинніші. Путінська Росія робить усе, що змога, для того, щоб ширити смерть і руїну. Цього ранку я мав нагоду вшанувати пам'ять хоробрих вояків, що загинули в обороні Україну. Отже, бойовий дух українського народу, і це дуже важливо, залишається незламний. І люди роблять усе, що зможуть. Перед лицем цієї агресії вони виявляють надзвичайну сміливість, мужність. І ми в Нідерландах маємо скласти цьому а найбільший пошанунок. Ви змагаєтеся за свою свободу, за свою країну, за майбутнє своїх дітей. І я взяв участь у хрещенні недалеко в монастирі. І дуже був такий зворушливий момент. Знаєте, що життя триває, і ми маємо майбутнє в наших дітях. Ми також знаємо і визнаємо, що ви б'єтеся за нас, за нашу свободу, за нашу безпеку, за наші вартості, за наш спосіб життя, за наші житки. І ми віддаємо все потрібне для того, щоб тривала наша спільна праця, так само і в межах НАТО, Європейського Союзу, щоб була допомога скільки треба, і в обсязі, і в часі. Я про це сказав панові президенту Зеленському під час нашої розмови. Звісно, буде військова підтримка, ви вже про це сказали, пане Володимире, разом з Німеччиною, Данією. Ми будемо 100 танків «Леопард» разом із Німеччиною, США, також «Патріоти», ЗРК «Патріоти» і також «Леопарди-2», танки із боєзапасом і вишколом. Якщо треба, також ми будемо вам передавати ці «Леопарди», а поки Німеччина надумала їх якось інакше застосувати, задіяти. Але ми маємо сказати, що треба робити все, що змога, щоб Україна могла боронитися від жахливого насильства з боку Росії. І ви маєте перемогти, ще раз скажу. І додатково до цього ми надаємо гуманітарну, фінансову допомогу. І ці кошти підуть на те, щоб відбудувати і ремонтувати критичну інфраструктуру. З нашого боку є провідник цього процесу. Відбудова всієї України, те, що ми маємо на увазі і маємо на меті. Ми також говорили з паном президентом Зеленським про важливість правосуддя. Ви сказали вже в своєму вступному слові, пане Володимире, що ми не можемо дозволити на те, щоб безкарно минулися жахливі злочини. Ми створюємо міжнародний центр для прокурорських дій щодо покарання агресії. Там збираються докази, документуються вчинки також з боку російського проводу. І в Газі ми маємо місто правосуддя і миру. Ми також висилаємо дві місії судових експертних для того, щоб зібрати докази разом із міжнародним кримінальним судом. Тому що ті, хто відповідає за цю війну, мають постати перед судом. І ми також обговорили відбудову України, і ми будемо це в обіди ще обговорювати. І на сам кінець, пане президенте Зеленський, дорогий Володимире, дякую за те, що запросили мене до Києва. Ще раз повторю, я надзвичайно вражений тривкістю українців, силою і рішучістю вашого народу. І хоч би яка була буря, вогонь український не згасне від ніякого буревію, і ви будете завжди сильні. Дякую за увагу. Майже рік минув, відколи почалася відверта агресія, і Росія збільшує свої зусилля.
але ми нічого, ви говорили, що немає табу на те, щоб постачання зброї включало. Що ви можете, що ви вважаєте потрібно, в тому числі F-16? Є кілька складних запитань. В самому початку нашої війни було в цілому питання підтримки нашими партнерами України. Ви знаєте чітко, що ми хотіли цього до початку вторгнення, ми хотіли санкційного пакету, ми хотіли зброї, навіть якщо не треба буде її застосовувати, це повинно було психологічно зупиняти, принаймні мати можливість зупиняти Російську Федерацію. І ніхто не говорив про навіть будь-яку зброю натівського стандарту або натівського зразку. Але на сьогодні ми маємо артилерію наших партнерів, ми маємо МЛРС системи, ми маємо рішення про Patriot, NASAMS, IRIS-T, ми маємо не тільки рішення і практично впровадження це в дії. Захист нашого неба важливий елемент, особливо після об'єднання атак на нашу цивільне населення, об'єднання Російської Федерації і іранського, на жаль, іранське рішення іранськими дронами нас атакують. Тому питання захисту неба важливо. Aircraft – це питання, яке ще складніше, ніж коаліція танків. Ми будемо працювати точно над цією коаліцією, ми будемо працювати над питаннями тренувань. Ми почали розмову про питання тренувань, як ми піднімали це питання, ми обговорювали з Марком, і це питання до всього світу, тому що це питання, яке залежить не від однієї держави або одного рішення, або одного суспільства чи уряду. Це питання багатьох складових. Україна наполеглива в тих речах, які захищають наші спільні цінності. Будемо вірити, що і в цьому напрямку у нас буде результат. We have seen before with the armored. Ми раніше також бачили те, що ми досягали рішень щодо самоходних гаубиць і щодо танків, і це свідчить про те, що можливо співпраця і поступ у цьому, але, звісно, дуже багато і дуже важливо це, що стосується літаків. І те, що я можу з цього приводу вважати, воно не настільки цікаве, як те, що вважають і які рішення, яких рішень ми можемо дійти. Будемо вірити, що вдасться це обговорити і вирішити, так як вдалося з танками. Я би не хотів спекулювати на цю тему. Будемо вважати і визнавати, що тут є чітка зацікавленість України, будемо вважати, що буде і навчання, і постачання, але я не готовий зараз спекулювати і висловлювати припущення на цю тему. Але чи Нідерланди схиляються до того, щоб постачити ці літаки і бути в переговорах з нашими колективними партнерами? Так, ми завжди казали, що за межі, можливо, нічого не виходить, тією мірою, якою це допомагає стримувати російську агресію, але я би далі про це не говорив, тому що це може не допомогти дійти продуктивного рішення, тому що тут дуже багато учасників. Ми ведемо перед у цьому, але я би не хотів зараз говорити про F-16. Добрий день. Перше питання до пана Рюте. Ви вже згадували сьогодні про танки, про те, що ви в коаліції з Німеччиною, Данією готові поставити близько 100 танків. Скажіть, будь ласка, чи можемо, на які саме можемо розраховувати часові рамки постачання цих танків? І друге питання також до вас. Щодо того, Гага вже дала офіційне своє згоду на те, щоб був розміщений офіс спецтрибуналу. Скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, коли він може запрацювати теж в часових рамках, і які будуть перші дії
цього офісу. І питання до пана президента. Володимира Олександровичу, останні дні, ну, буквально вчора, позавчора, російські пропагандисти та деякі західні ЗМІ повідомляють про те, що Росія, можливо, спробує застосувати масовані авіаційні атаки проти України. Скажіть, будь ласка, чи дійсно є такі дані у вас, дані нашої розвідки, і чи готова наша протиповітряна оборона, авіаційна галузь протидіяти і відобразити ці атаки? Дякую. Може, найперше з приводу перших леопардів. Це буде якомога швидше, але вони мають бути готові до бою. Як прийде перша партія, зразу готова до бою, вона має передатися Україні. Можу назвати дати, а саме коли, але ліпше сьогодні, ніж у завтра, ми знаємо цей принцип, але треба, щоб усе було справне. Щодо трибуналу, це складне питання. Ми хотіли б, щоб у Газі був цей майданчик, ми готові до цього. Ми могли б найперший офіс влаштувати в Євроюсті, але важливо те тепер, щоб ми працювали над цим і могли розуміти, що це дуже довгий процес, потребує багато праці, нам потрібна широка підтримка. Україна теж над цим працює, український уряд, ми це робимо у супрязі, але безперечно ми вивчаємо різні варіанти ЗС із міжнародним кримінальним судом, і ми в Газі готові надати майданчик, ми не самі ухвалюємо, тут треба робити консультації з партнерами, і тоді щось розв'язувати. Дуже дякую. Чесно кажучи, не аналізував те, що кажуть російські пропагандисти, немає просто на цей час. Напевно, наша розвідка, коли доповідає мені щоденно, аналізує і такі речі, тому що повинні звертати увагу на будь-які меседжі, які йдуть з боку держави-терориста. Що може зробити Росія, ми з вами розуміємо. Вона атакує нас і використовує будь-які варіанти авіації, на полі бою, і також використовує ракетні удари. Ви про це знаєте не менше за мене. І найважливіше, мені здається, те, що ми сьогодні з точки зору Air Defense Systems, з точки зору захисту, ми, напевно, на найкращому рівні, ніж будь-коли за всі часи нашої незалежності. І тут можна подякувати нашим партнерам. Це важливий, дуже важливий аспект. Ви бачите відсоток, який ми збиваємо з відсоток кожної атаки. Ми приблизно розуміємо, що десь іноді гірше це 50-60%, іноді краще, доходимо до 80-85% збиття всіх ракетних ударів, будь-чого застосовуючого з неба, скажімо так. І тому я думаю, що їх залякування ні до чого не призведуть. Я думаю, результат буде такий самий, що і, в принципі, щотижнево відбувається. Масово вони можуть просто щось показати масово. Я не знаю, що може бути більше, ніж був блекаут, коли вони випустили по нас більше 100 ракет і дронів тощо. Боятися нема сенсу. Очікувати від них квітів нема бажання. І також немає сенсу вірити в те, що вони говорять, точно немає практики довіряти їм, і тому розраховувати на себе і відноситись до цих заяв як до просто ще одної психологічної атаки з боку Російської Федерації. Ну, мені здається, так. Вірте в наші сили. Ми найскладніший етап в нашому з вами житті, я впевнений, ми змогли пройти. Тоді, коли не так багато у нас було партнерів, і 24 числа, зараз ми точно, нас більше, і точно ми сильніші. І я впевнений, що Росія тоді була набагато сильніша.
А зараз вона не така потужна і не має такої кількості у них сил. Мені здається, що в цьому і є наша перевага. Тож не вірте пропагандистам, вірте в те, що на полі бою.